У Польщі набрав силу скандальний закон про інститут національної пам'яті. Йдеться про запровадження кримінальної відповідальності за звинувачення польського народу у злочинах нацистської Німеччини, зокрема Холокості. Згідно з законом, заборонено називати польськими таборами смерті нацистські концтабори в Польщі та звинувачувати поляків у вбивствах євреїв. Крім того, кримінальною відповідальністю каратимуть заперечення, цитую, провини українських націоналістів у злочинах проти поляків. Закон викликав обурення в Україні та в Ізраїлі. Після підписання польським президентом минулого місяця його надіслали на розгляд Конституційного суду. Офіційна Варшава запевнила, до судового рішення, яке очікують за кілька тижнів, жодних ймовірних звинувачень пред'явлено не буде. Всі зауваження обіцяють врахувати.